Історичне рішення інспектування доріг та спомин трагедії, аби вона більше не повторилася. Про це у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Історичне рішення. Закарпаття нарешті має перспективний план. Економічний форум, бізнес та науковці. Інклюзивна освіта. Потреби для дітей та батьків. 10 років під парасолькою. Центр, що допомагає дітям. Халатність, байдужість та секретність. Спомини трагедії. Також сьогодні про те, що вантажівки вже б не мали руйнувати нові дороги, про наслідки спецоперації та резонансні обшуки, про бюджетні питання нагороду відомому закарпатцю та про інші події життя області. Ну а починаємо випуск із сесії, під час якої ухвалили рішення, яке до того не могли ухвалити кілька років. Сесія 26 вересня була довгоочікуваною. Під час засідання нарешті ухвалили перспективний план об'єднаних громад. Були і мітингувальники, одні були проти приєднання до Ужгорода, інші – за збереження медичних установ. Про те, якою була сесія 26 вересня, де засідали закарпатські обласні обранці, дивіться далі. Історичне для Закарпаття рішення прийнято. Перспективний план формування території громад Закарпатської області затверджений на сесії обласної ради. За проголосувало 37 депутатів, проти – 0, утрималося 2, не голосували – 17. Право Сергій Журець, Мацепура Ірина Олександрівна. За 37 була спроба перенести питання щодо плану, яке у порядку денному останнє, 73-тє, на початок. Проте депутати її не підтримали. Також була спроба зробити перерву перед розглядом резонансного питання, але пропозицію депутата від Єдиного центру Василя Губаля не підтримали. Тим часом досить несподіваною виглядає спільна позиція фракції, які, як здається, на перший погляд мають кардинально протилежну ідеологію. Йдеться про відродження, опозиційний блок та єдиний центр. Саме ці фракції вносили пропозицію, аби перенести розгляд питання по ОТГ. А вже за результатами голосування стало відомо, що не голосували за ухвалення перспективного плану саме представники ОПО-блоку, відродження та єдиного центру. Чому ці три партії знайшли спільну мову та мають спільну позицію з цього питання, залишається тільки здогадуватися. Ну і нагадаємо, це не перша спроба єдиного центру блокувати утворення ОТГ. До прикладу, ще в 2015 році сприяннями депутатів цієї партії було заблоковано утворення Тячівської ОТГ. Дуже багато було пропозицій. Я не впевнений, не переконаний, що всі пропозиції були враховані, адже ви чули, що депутати подавали запити на те, щоб врахувати і, можливо, відкоригувати перспективний план у майбутньому. Але основні громади, які довго боролися за те, щоб отримати можливість створити об'єднану територіальну громаду, вони всі були враховані. Холмківська ОТГ буде окремою громадою без приєднання до Ужгорода, як і вимагали мітингувальники до початку сесії. Добровільне волевиявлення народу, що ми хочемо об'єднати три сільські ради в одну Холмківську ОТГ. Це зв'язано із податками, це зв'язано із платежами комунальними, це зв'язано із просто із тією позицією, що ми є сільська громада. В Ужгороді догаздувалися із генпланом міста Ужгорода, що оренда, наприклад, землі в Ужгороді дорожче коштує на Хрещатику в Києві. Ну то вибачте, це нас всіх чекає. І так далі, і так далі. Там є землі з діда, прадіда, людей. Ми не знаємо, що з ними буде. Ми не впевнені в тому, що завтра не почнеться дерибан цих земель. Тому що вони всі оформлені. Чому сьогодні може бути Баранинська ОТГ, а не може бути Холківської ОТГ, де є презумпція закону? Проти приєднання цих навколишніх сіл до міста Ужгорода. Це за одну добу. В цих селах навіть там 1600 голосів, але більше 900 підписів за один день зібрано проти того, щоб приєднати ці навколишні села до міста Ужгорода. Дравці. Дравці давно з містом, бачимо, ніякого розвитку не бачимо. Дороги в жахливому стані, ніякого розвитку немає. Зважаючи на те, що востаннє на площі Народній було стільки багато людей під час Революції Гідності, це доволі велолюдне зібрання, то сьогодні депутати просто вимушені відреагувати на нього і не можна ігнорувати думку величезної кількості людей. Є зелене світло, є політична воля,
Я думаю, що сьогодні депутати обласної ради тільки підтвердять, підтримують її. Також задоволено вимогу представників медзакладів, які виступали проти перенесення установ у інші приміщення з центру на околицю міста Ужгород. Чому? Бо це специфічна станція переливання крові, построєна у 56-му році. І для донорів, і для всього населення ми дуже правильно стоїмо в центрі міста. Хочуть рейдерським захватом забрати стомат-поліклініку, госпіталь інвалідів і станцію переливання крові, які знаходяться в старій частині міста. Ми не дамо, щоб цей госпіталь передався десь інше, а він буде знаходитися тільки нас. Тут стоять хлопці, дивись, яких мають поранення і контузії, які знають, що таке війна. І завдяки їм, і таким хлопцям, які 14 років пішли і стали там, ви стали депутатами. Питання про затвердження завдання на проєктування об'єкта на вулиці Грибоєдова, яке викликало соціальну напругу, зняли з порядку денного. Проте розглянули чимало важливих питань для розвитку краю, зокрема про створення комунальних некомерційних підприємств на базі медзакладів обласного значення. Адже інакше ці установи не отримали б фінансування наступного року і гальмували медичну реформу. Одні лікарі наші, які призначені колись давно, директивним документом управління охорони здоров'я та строково, мають зараз рішенням цієї сесії бути призначеним виконуючим обов'язки керівниками закладів з тим, щоб у реєстраторі зареєструвати заклад, здійснити процедурні моменти, які повинні здійснити, але в той же час обласна рада або це робить сама, як основний власник, або доручає департаменту галузевому органу управління розпочати процедуру проведення конкурсів. Дискутували депутати про те, коли і як проводити конкурс на заміщення голів новостворених медзакладів. Підтримали пропозицію Віктора Русина. На контракт на один рік нехай люди приводять в порядок повністю і займаються підприємством, запускають їх. Буде нова обласна рада через рік, будуть якісь претензії до керівників. Наші тоді знімайте, призначайте, це вже буде прерогатива чисто обласної ради. Не потрібно нам людей, які по 30 років працюють на одному місці. 30 років. Як рахуєте, це нормально чи ні? Ми знаємо, в якому стані знаходяться наші медичні заклади. Тому велике, у мене є прохання до вас, депутатського корпусу. Підтримуйте пропозицію Віктора Павловича. Дискусійним було і питання збільшення статутного капіталу міжнародного аеропорту «Ужгород». Я би просив депутатів до цього підійти серйозно, тому що ми за кожну купівку за 100 тисяч гривень, коли треба виділити якісь хворі людини, нам треба обходити всі кабінети, а 2,5 мільйона гривень, незрозуміло, куди уходить просто так. Перевезення такими літаками, вони дійсно є збитковими, але на сьогоднішній день аеропорт працює. Аеропорт для області, ну, я думаю, що це дуже потрібна річ. Ви розумієте, що це розвиток туризму і бізнес. Ну, на сьогоднішній день аеропорт працює. З нами говорять і румини, і угорці. І зараз дві крупні авіакомпанії України теж звертаються до нас. Були представники Туреччини. Тобто ми працюємо над цим. Більшість депутатів проголосували за те, щоб виділити додатково цьому комунальному підприємству 2,5 мільйони гривень. Затвердили й інші питання, яких на порядку денному 73. Також заслухали звіт прокурора Закарпатської області про стан злочинності у краї. Мінус 4% від зареєстрованих кримінальних проваджень. З них стан розкрито 42,3%. Це більше, ніж цей аналогічний показник по Україні. За 8 місяців поточного року на 10 тисяч населення скоїмо майже 66 злочинів проти 67. Минулого року це так само є нижче, ніж по Україні. Користуючись нагодою, прокуророю області поставили наболіле питання про наркоторговців, яких відпустили під заставу. Були скеровані 4 апеляції, тобто 2 апеляції по особах, які обрано домашній арешт. Одна апеляція особа, яка раніше тягалася до кримінальної відповідальності, щодо якої судді є. Два кримінальних, дві справи про злочини, вчинені в стадії організованої злочинної групи. Крім того, ще одна апеляція внесена по особі, яка раніше притягла до кримінальної відповідальності. Крім цього, ми вказували, що інші після отримання рішень
було таке вивчено і вирішено питання про внесення апеляції. Загалом до сесії та під час засідання було гаряче. Проте депутати попрацювали плідно і в результаті закарпатці отримали довгоочікувані історичні рішення для розвитку краю. Питання, які ніяк не могли вирішити протягом останніх 4 років, нарешті ухвалили перспективний план формування території громад Закарпатської області, який подав на розгляд Закарпатської обласної ради голова Закарпатської обласної адміністрації Ігор Бондаренко. Затвердили на сесії обласної ради. За проголосувало 37 депутатів, проти 0, утрималось 2, не голосували 17. Наводимо далі поіменний список та результати голосування депутатів обласної ради. Тож за перспективний план проголосували Олександр Антал, Баторій Йожев, Білецький Мирослав, Буйчук Михайло, Борто Йосип, Вишняк Андрій, Голубка Петро, Гулачі Гейза, Дем'янчук Василь, Добромійський Петро, Каптола Роман, Кейс Борнобаш, Кименяш Олександр, Костелеба Веремчук Наталія, Курах Іван, Куцин Василь, Куцина Іван, Ліврінц Антон, Ман Денис, Мацепура Ірина, Мурга Валерій, Оросільдико, Паканич Юрій, Резеш Карло, Рівіс Михайло, Русин Віктор, Станко Михайло, Тоут Міклош, Федурцьо Василь, Фурман Роман, Худинець Василь, Чубірко Іван, Шекет Андрій, Шкирта Іван, Шніцер Роман та Яринич Федір. Утрималися 2, Грицик Петро та Василь Кошель. Ну і не голосували Андрій Андрію, Баранюк Олексій, Губаль Василь, Цайович Федір, Кіш Михайло, Ледида Олександр, Ленділ Золтан, Мотильчак Михайло, Ернест Нусер, Павльо Володимир, Помпель Мирон, Савко Іван, Скрип Василь, Софілканич Михайло, Інгрід Туріс та Шимоня Володимир. І вже після сесії стало відомо, що під час голосування за основу не спрацювала картка Романа Каптоли, а під час голосування в цілому не спрацювала картка Нелі Дан, які підтримали ухвалення перспективного плану. Ну, а цими днями голова обласної адміністрації особисто вирішив проінспектувати виконання ремонтних робіт дорожнього покриття на Мукачівщині. Окрім районного центру, відвідав село Лохово та лісарню на Мукачівщині. У селі Лохово капітальну дорогу не ремонтували кілька десятків років. Голова населеного пункту каже, що село дотаційно необхідних грошей із власного бюджету виділити просто були неспроможні. Грошей у нас немає нічого, ми дотаційна сільська рада, нам навіть на зарплату, щоб ми отримали вчасно, нам дає райдержадміністрації дотацію, що ми отримали вчасно гроші на зарплату. Тим не менше, цьогоріч гроші на ремонт надійшли з обласного бюджету. Доцільності робити тут ремонт ямковий не було, адже дорожнє покриття перебувало у катастрофічному стані. Тут запланований поточний ремонт, поточний середній. За результатами торгів виграла фірма ПБС. Кошти, які виділені на сьогоднішній час, на цей рік, це сума 4 мільйони гривень. За дані кошти буде проведено кілометр 56 суцільного асфальтобетону. Згідно проєкту передбачає ямковий ремонт, вирівнюючий слой 2 см, а також верхній слой 4 см. І ще плюс є кілометр 900 ямкового ремонту. Це від звідси до, ну, практично до Іванівців. Скільки ви даєте гарантії на цю дорогу? Там я в договорі, я виконроб, я тим не... Від 5 років. От 5 до 10 років, так чи ні? Так. Люди мають знати, скільки ви даєте гарантію на цю дорогу. Бо ми кожен 2-3 роки це робити не... Це дуже великі кошти. Скільки коштує кілометр такої дороги? 4 мільйони. Виконаними роботами в Лохові голова обласної адміністрації залишився задоволеним. Побачили, що дійсно наші кошти на вітер не брошені. Ну а наступний об'єкт, який проінспектував Ігор Бондаренко, стала багатостраждальна Пряшівська об'їзна. При ремонті цієї дороги врахували її експлуатацію вантажівками. Роботи тут ще не завершені. Щоб доробити цю ділянку до кольця, кінця ділянку вирівнювати, нам ще потрібно 8 мільйонів. А скажіть, будь ласка, ми другий слой не будемо накладувати цьому році? Цей рік вже не покладемо. Він до другого простоїть, але на другий простоїть це асфальт. Нормально простоїть? Нормально, він не є крупнозарисний, він не пористий. Він... Скільки тут сантиметрів зараз? 6. І він витримає? Ну, я задоволений роботою, яку зробила фірма «Технобудцентр». Я скажу так, качество мені подобається. Це тільки перший шар. Да? Я думаю, що другий ми в наступному році, коли ви маєте бажання це зробити? При першій можливості. При першій можливості. Добре, можливість ми знайдемо, я думаю, десь весні. Наступним об'єктом, який відвідав голова обласної адміністрації, стала дорога до лісарні. Тут з'ясувалося, що підрядна організація дуже легковажно поставилась до своїх обов'язків і не дотрималась стандартів виконання ямкового ремонту.
То, що ми бачимо зараз, це недотримання технології ямковості, іде досить суттєве збільшення асфальтобетону. Тобто по технології дана ямковість має бути з основним слоєм асфальтобетону, який залишився, тобто відповідно полотна. Тут ми бачимо 3, місцями 2 сантиметра перерозходу. Підрядник приносить акти виконаних робіт. Ми з ним йдемо, перед тим, як підписувати акти виконаних робіт, ми з ним проміряємо всі параметри дороги. Наші люди доручили свої кошти, як люди, які дійсно платять в бюджет кошти. Да? Ми поповняємо бюджет, це дуже тяжко, а хтось от так от використовує ці кошти. Тому правильно було сказано, це контора, а ми маємо працювати з фірмами, які роблять це качественно. Наразі буде створена комісія, яка проведе обстеження і визначить, за які роботи підрядній організації буде перераховано кошти, а що залишиться без оплати. Ну і насамкінець Ігор Бондаренко, голова обласної адміністрації, запевнив, що такі обстеження доріг стануть традиційними і платники податків знатимуть, на що спрямовуються їхні гроші. А відтепер руйнувати дороги вантажівкам стане значно дорожче. Максимальний розмір штрафу за перевищення допустимого навантаження на грузовий транспорт підняли до 34 тисяч гривень. Почав діяти закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань здійснення габаритного вагового контролю. Ним вносяться суттєві зміни до закону України про автомобільний транспорт та Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тож за перевищення встановлення законодавством обмеження при навантаженні великогабаритного транспорту від 5 до 10% накладається штраф в розмірі 500 неоподаткованих мінімумів. Це 8500 гривень. При перевищенні від 10 до 20% водії будуть змушені сплатити штраф в розмірі 1000 неоподаткових мінімумів. Доходів це 17 тисяч гривень. Ну, у випадку, коли перевищення становить більше як 20%, штраф буде 34 тисячі. 11 липня 2019 року в Ужгороді було обстріляно легковий автомобіль, на якому пересувався начальник управління захисту економіки в Закарпатській області. Провівши низку заходів, було встановлено чимало свідків та очевидців подій, які бачили осіб вранці 11 липня. Бачили безпосередньо самого кілера та описали його шлях пересування до моменту злочину і після. На дні річки Уж знайшли знаряддя злочину – пістолет-кулемет «Скорпіон» калібру 7,65 мм з маркуванням. Крім того, на березі річки було знайдено і предмети одягу, які викинув зловмисник під час відходу. На дні річки Уж було виявлено знаряддя злочину. Це пістолет-кулемет марки «Скорпіон» калібром 7,65 з маркуванням. На березі річки знайшли предмети одягу, які викинув виконавець злочину під час відходу. Оперативники вийшли на слід злочинної групи, яка діяла на території регіону. Організатором цієї групи виявився 38-річний мешканець Ужгорода, колишній працівник міліції Закарпатської, звільнений у 2014 році з лав ОВС за дружні тісні зв'язки з кримінальним світом регіону. Силами бійців відділу швидкого реагування Департаменту внутрішньої безпеки, бійців КОРДу, бійців полку поліції особливого призначення, оперативників внутрішньої безпеки та Департаменту захисту економіки, слідчі головного слідчого управління, в Ужгороді було проведено затримання 38-річного організатора та 25-річного виконавця замаху на вбивство правоохоронця. Провели 60 санкціонованих обшуків за місцем проживання цих та інших фігурантів. Змови виявлено та вилучено кошти, 4 пістолети, одну рушницю, більше сотні набоїв, оргтехніку, мобільні телефони, банківські картки, кайданки та чорнові записи, які підтверджують злочинну діяльність. На теперішній час затриманих доставлено до Києва та оголошено підозри, встановлюється їхня причетність і до інших злочинів. А на виконання постанови про підвищення зарплат освітянам від 20 до 70% потрібно додаткових 45 мільярдів гривень. Про це також розповіла нова міністерка освіти та науки Ганна Новосад. За словами пані Новосад, для української економіки це гігантські кошти, які треба звідкрясь витягнути і в когось забрати, і віддати освітянам. Міністерка обіцяє, що рішення буде ухвалене ще до другого читання бюджету. Перший економічний форум Закарпаття стартував в Ужгороді. Представники бізнесу, наукових установ та різних рівнів влади зібралися, аби обговорити основні проблеми економіки країни та сформувати пропозиції їх вирішення та пожвавлення підприємництва, які надішлють на розгляд уряду. Йшлося і про трудову міграцію, якість та кількість робочої сили, оподаткування та ліцензування бізнесу, фінансові ресурси, інвестування та взаємодію з органами влади. Форум повинен стати платформою для взаємодії всіх учасників бізнесу в напрямку покращення його якості. Ірина Ковальчук продовжить.
Перший економічний форум Закарпаття організували на базі УЖНУ. На академічному майданчику представники бізнесу, науки та влади фахово обговорили основні економічні проблеми та виклики сучасності. Ідея цього заходу полягає в тому, щоб об'єднати зусилля вищої освіти, науки, бізнесу і влади для покращення розвитку економіки в країні. Важлива співпраця з реальною економікою, з бізнесом, оскільки підготувати дійсно якісного фахівця ми можемо лише в поєднанні теоретичних знань і практичних знань. Для того, щоб ми могли обговорити і ведення бізнесу, і в першу чергу звернути увагу на шляхи покращення ведення цього бізнесу, звернути увагу на те, як зробити взаємодію регіону, бізнесу, влади, освітніх структур більш ефективною. Закарпатські підприємці підняли основні проблеми, які гальмують сьогодні бізнес. Особливо по фінансуванню, по підтримці бізнесу, як обласною адміністрацією, так і державою у цілому. А звідси вже буде і, звичайно, працювати весь бізнес в Закарпатті, створюються нові робочі місця. Питань зараз чимало. Підтримка банками бізнесу, реальні ставки по кредитам. А наступне питання – це земля. Тому що ми знаємо, що запускається ринок землі. А як він буде на сьогоднішній день функціонувати? Правильно, неправильно? Треба обговорити. Трудові ресурси, кількість та якість – одна з панелей для обговорення, у центрі уваги якої – молодь. Це покоління Z або міленіали. Мало хто з міленіалів зараз знаходиться тут, на жаль, так, в аудиторії. Міленіали на старшому зараз, так, із покоління Z – 22 роки. Це ті люди, які зараз випускаються з вашого вузу, з цього вузу, і які шукають можливості до працевлаштування. Чому молодь зараз більше переїжджає в великі міста? Чому великі міста? Тому що великі міста – це свобода, великі міста – це більше можливостей для розвитку і більше цікавих проєктів. Одна із причин моєї присутності тут – це міграція робочої сили і стан української економіки, і методи, і можливості покращення для того, щоб оживити практичну економіку нашої держави. Також говорили про діджиталізацію бізнесу, фінанси, податки, інвестиції та ліцензування підприємництва. Про новели податкового законодавства. Зараз парламент дуже активно працює над внесенням змін до податкового законодавства. От оцінити, які вони будуть мати наслідки для бізнесу, сьогодні, в тому числі, думаю, що варто обговорення ця тема. Ми не бачимо тенденцій до зменшення податків. Навпаки, от всі говорили про запровадження податку на виведений капітал. Це була одна з тез передвиборчої програми президента. Але такого законопроекту ми, на жаль, не бачимо. Бачимо, на жаль, інші законопроекти, які, ну, мені здається, збільшують фіскальний тиск на бізнес. Може бути випрацьований колегіальний механізм з усіх сфер і бачення того, як виходити економіки з кризи. Тому що сьогодні ми маємо і брак трудових ресурсів, сьогодні маємо надзвичайні дорогі кредитні кошти, які заважають бізнесу розвиватися. Надзвичайно складну, запутану, реформовану, перереформовану систему оподаткування, з якою часто густо прийдеться підприємцям боротися для того, щоб вести бізнес, яка постійно щороку змінюється. До обговорення проблем бізнесу долучилися науковці та представники різних рівнів влади. Тут присутні народні депутати, які, надіюсь, втілять наші напрацювання в життя. Ну, можливо, це буде на рівні законодавчих актів чи підзаконних нормативних актів. Кожен висказує свої побажання, сформуємо ряд пропозицій до нашого уряду і до депутатів Верховної Ради. Це буде зафіксовано, і якщо на це буде відповідна реакція, то такі форми мають право на життя в майбутньому. Форум повинен стати платформою для взаємодії всіх учасників бізнесу, наукових установ та різних рівнів влади у напрямку покращення його якості. Результати, які ми очікуємо, по-перше, це покращення взаємозв'язку між бізнесом, владою і вищою освітою. Для нас, як для університету, зокрема для мого економічного факультету, важлива співпраця з реальною економікою, з бізнесом, оскільки підготувати дійсно якісного фахівця ми можемо лише в поєднанні теоретичних знань і практичних знань. Плануємо прийняття підсумкового документу із пропозиціями підприємців і зверненням до органів влади, що саме вони би хотіли покращити в законодавстві для покращення бізнес-клімату, для спрощення їх діяльності. Захід планують зробити щорічним та розширити його рамки у перспективі.
25 вересня відбулось перше засідання підкомітету з питань доходів і фінансування державного бюджету та державного боргу Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, який очолює закарпатець Валерій Лунченко. Доповідали з питань порядку денного представники Мінфіну, Рахункової палати, Митниці та Податкової, Нацбанку, Фонду державного майна. Важливим підсумком є рішення відшукати додаткові надходження до державної казни, тож за результатами засідання підкомітету внесли з колегами відповідні рекомендації і правки до бюджету, зазначив народний депутат на своїй сторінці в соцмережі Facebook. Також закарпатський обранець подякував за роботу народним депутатам та членам секретаріату бюджетного комітету. 25 вересня Володимир Зеленський, президент України, вручив нагороду орден князя Ярослава Мудрого Алексу Рофту, відомому вихідцю із Закарпаття. Президент Зеленський за вагомий особистий внесок у зміцненні міжнародного авторитету України. Розвиток міждержавного співробітництва, плідну громадську діяльність нагородив генерального консула України в місті Сегед, Угорщина, Алекса Рофта високою нагородою орденом князя Ярослава Мудрого 4 ступеня. Про це повідомив офіційний сайт глави держави. Україна і Словаччина домовились пришвидшити підготовчі процедури для підписання угоди, яка б відновила повноцінну роботу аеропорту Ужгород. Про це йшлося під час зустрічі міністра інфраструктури України Владислава Криклія з послом Словаччини в Україні Мариком Шафіном. Злітна смуга Ужгородського литовища закінчується на кордоні зі Словаччиною. Літаки злітають і заходять на посадку через повітряний простір Словаччини. Для повноцінної роботи аеропорту Ужгород необхідно укласти міжурядову угоду між Україною та Словацькою Республікою. Угода має визначати умови використання визначеної частини повітря простору Словаччини у зв'язку з наданням послуг щодо обслуговування повітряного руху України. Про це розповіли в Мінінфраструктури. Криклій запропонував, щоб положення цієї угоди тимчасово застосовувалися ще до її повноцінного підписання, і літаки, які використовують аеропорт Ужгород, могли користуватися повітряним простором Словаччини. Понад 2 години роботи та 47 запланованих питань, такий порядок денний 62-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання, депутати голосували за ряд змін та затверджували положення відділів та секторів міської ради. Найбільшу увагу приділили питанню щодо водозабезпечення у місті, зокрема директор водоканалу наголосив, набуває чинності новий спосіб сплати за послуги. Хочу наголосити, що 1 листопада підтримка буде відбуватися, тому що певні зміни відбулися у законодавчих. Значить, прийнятий новий закон про ЖКП, буквально на прошлому тижні затверджені типові договори, які будуть заключатися вже по новому закону. Тобто наші послуги будуть розділені на 2 договори. Окремо централізоване водопостачання і окремо централізоване водовідведення. Тобто будуть так, 2 платіжки, по яким будуть сплачувати окремо за ці 2 різні види послуг. Присутні на засіданні звернули увагу начальника відділу капітального будівництва на затягування процесу ремонтних робіт в будівлі поліклініки Мукачівської ЦРЛ, що спричиняє великі незручності для жителів міста. Цей кусочок, це не забули зробити, його доробити. Це розумово. Ремонтні роботи будуть завершені на слідуючий рік, правильно через місяць. Ще одне питання, яке викликало дискусію у залі засідань – винесення на голосування рішення про призначення новим заступником Мукачівського міського голови депутата міської ради Олега Казибріда. Варто додати пропозицію про призначення заступником міського голови опозиційного депутата та включення його до складу виконкому міські обранці підтримали одноголосно. Децентралізація є великим плюсом для розвитку країни, але водночас неабияким навантаженням для місцевої влади. Державна субвенція громадам не завжди відповідає їх внутрішнім потребам, адже розподіляється відповідно до кількості сільського населення та площі сільської території, яких в Віршавській ОТГ не так і багато. Тож, як будували громаду в Віршаві, на якому етапі розвитку вони зараз, розкаже Ірина Марків. Зношеність інженерного господарства, доріг, закладів освіти і нестача державної підтримки стало основним приводом утворення Іршавської ОТГ, до складу якої війшли місто Іршава, село Лоза та село Собатин. Ну, порахували, що в зв'язку з тим, от особливо скачок долара, доходів нема, таких різкого росту не було. Значить, і щоб покрити ту дорожнечу і покрити оцю прогалину у податках, треба шукати додаткові надходження. Як їх знайти? Тільки ОТГ. Ну, з тих варіантів, що були, тільки ОТГ. Спочатку планували об'єднатися з селом Ільницею і селом Бродом, але в процесі переговорів не дійшли згоди. Ну, в процесі переговорів, в тому числі і з Бродом, і з Ільницею, нам не вдалося це зробити. Депутати відмовилися, вони щось там рахували, що їм це не вигідно. Я не знаю, які критерії були, але вийшло так, що пішла Лоза, Собатино і ми. Діяльність громади розпочалася зі створення фінансового плану і пошуку шляхів збільшення надходжень власного бюджету. Перш ніж щось зробити, треба мати за що зробити. Тобто накопичити якісь кошти або зробити так, щоб в тебе була нормальна дохідна база.
Тому ми почали із того, що почали облік, усе, дивилися, які податки можна залучити в місто, хто платить, хто працює, хто не працює, що треба допомогти. Провели роботу, певно, з основним колом. Економічне питання, що потребувало вирішення, був малий бізнес без офіційного оформлення і, відповідно, без оподаткування. Конкретно мається на увазі торгівля промисловими і продовольчими товарами, виробленими на заводах і фабриках. Ми зрозуміли, що ми не витягнемо. Якщо ми ці резерви не залучимо, то нічого в нас не вийде. Ми мусимо їх. Ходили, переконували по 4 рік. Декого були по 15 раз. Ну, потім почали залучати податкову. Першими кроками у інфраструктурі було, здавалося б, найбанальніше – ремонт шкільних вбиралень. Зібралися, склали певну піраміду, подивилися, що наверху піраміди, що у основанні, і почали робити із самого першого, що треба робити для того, щоб був фундамент. Будете сміятися, але почали ми збирали, чесно. Почали збирати, це смішно, напевно, хтось би казав, чого, та вулиці, там ями. Ну, коли ми пішли в першу школу, ну, це ужас. Далі, знову ж таки, піклуючись про підростаюче покоління, продовжили ремонт навчальних закладів. Щодо закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів у селі Лоза, то тут був проведений локальний ремонт покрівлі, закуплено нові люстри, дошки. А в раніше аварійній школі номер 1 в Віршаві капітальний ремонт обійшовся у більше ніж 600 тисяч гривень. За цей навчальний рік ми вже зробили надзвичайно багато, тому що було зроблено перестінки у всій школі, змінено двері картоново-дерев'яні на пластикові і зроблено майже у всіх приміщеннях класних відповідні ремонти з допомогою батьків. Також поміняли ми вже 10 вікон, двоє дверей величезних на спортзалі і зроблено вбиральні. За словами директорки навчального закладу, до осінньо-зимового періоду школа готова. Школа готова, тому що під час літніх канікул ми, на жаль, не відпочивали, займалися саме цим питанням і було зроблено промивку системи. Замінено труби, десь замінено радіатори і сподіваємося, що взимку в нас буде тепло і затишно. Також за період функціонування громади було відремонтовано чимало комунальних доріг та доріг обласного значення. Ну а ремонт автошляхів не обмежується лише асфальтуванням. Це і прокладання тротуарів, де-не-де велосипедних доріжок, формування інженерних мереж. Основна трудність нам при ремонті вулиць від, допустимо, сільських ОТГ – це те, що ми, хоча місто мале, району підпорядкування, але місто. Тобто дорогу зробити, це не просто ти зробив проєкт на дорогу, і є мільйон там на дорогу, і тебе тисяча мільйон обійшов. Нічого подібного так не буде, бо люди просять каналізацію, люди просять водопровод, і ти мусиш прокласти інженерні мережі. Щодо медичної сфери, то у підпорядкування ОТГ перейшли лише амбулаторії, у яких вже був проведений поточний ремонт. По медичній сфері ОТГ передали тільки перший рівень. Це амбулаторії. Значить, ми відповідаємо за нього і, образно говоря, фінансуємо його. Оскільки в районі створено комунальне підприємство, яке об'єднало всі амбулаторії, то ми не забрали медицину, ми просто всі кошти, що нам дає держава, ми передаємо у те комунальне підприємство. І воно обслуговує на місці. Але я відповідаю тільки за амбулаторію, за первинну ланку. На сьогоднішній день основними наповнювачами бюджету громади є підприємство основного кола. Робити з основним колом підприємств дуже велика робота пророблена. Ми їх збирали декілька разів. Питали, що їм треба, от які, як ви бачите вихід з положення, що би ви нам підказали, от де нам треба. Було багато підказок, ну ми так скажемо, посередковано робили їм рекламу, тобто висвітлювали на сайтах, робоча сила. От це питання номер один. Не останнє місце у діяльності громади займає і розвиток туризму. Будуються готельно-ресторанні комплекси, у Єршаві є діючий музей. Також своїми силами зводяться бюджетні невеличкі, але дуже цікаві родзинки міста. Що таке ЛСК? Ну прийшла така думка, от що як зробити дешево і щоб воно гарно було. От прийшла десь, я не кажу, що це наша ідея, ми її просто перетворили, ми її доповнили. От лавочку зробили, виковали, давайте зробимо для закоханих, зустрілися закохані, місто знайомства. Зробимо місто, де вони будуть сидіти під луною, да? І зробимо вже фінальну частину. Підтримку у розвитку ОТГ і вирішенні ряду організаційних питань громаді надає народний депутат України Валерій Лунченко. Ну і, звичайно, я хочу сказати, що дуже велику допомогу нам надав Валерій Валерійович Лунченко от по цим організаційним питанням. Я дуже дякую Валерію Валерійовичу за те, що він от скоординував ці зусилля і мобілізував кошти і їхні, і наші, і от зараз іде робота.
Варто додати, що найближчим часом Іршавська ОТГ буде розширюватися, згідно перспективного плану формування територій громад Закарпатської області. Минуло 36 років з часу, коли 22 вересня 1983 року наша область здригнулася від катастрофи, що сталася в селі Залужжя, що на Мукачівщині. Тоді на крутому повороті автобус сполучення Мукачево-Орданово зіштовхнувся з цистерною, в якій перевозили меблевий лак. Пасажирський автобус вмить спалахнув, вогонь забрав життя 29 закарпатців, більшості з них не було навіть 18 років. 22 вересня 1983 року, напевно, найчорніший день в історії нашого краю. Того дня в рейсовому автобусі Мукачево-Орданово живцем згоріло 29 людей. Біда назрівала давно, але про неї ніхто й не здогадувався. Працівники Іршавської меблевої фабрики роками перевозили легкозаймисті речовини, грубо порушуючи правила безпеки. Так було й того злощасного дня. Заправивши саморобні ємкості нітратним лаком, водій вирушив у дорогу. На крутому повороті ємкість злетіла і вмить почала плавати асфальт. Через фатальний збіг обставин орданівський автобус їхав позаду. Потрапивши на клейкий лак, що лавиною нісся згори, його стало заносити. Намагаючись виправити ситуацію, водій натиснув на газ. Від гарячого струменю вихлопних газів маса, яка текла асфальтом, загорілася. Очевидці стверджують, що відразу пішов їдкий чорний дим, а потім знявся стовп вогню. У центрі цього пекла опинилися люди. Я був в сусідньому селі, там це робили там хату і побачив дуже густий дим чорний. От, і там зібрався народ, дуже багатько народу, і побігли хто пічки, хто на машинах туди. От. Там вже потім розказували таке, ну, страшне там. Це ж там нітролак був, навірно, в цьому, от він зайнявся, от, і люди горіли прямо, і автобуси вискакували, і асфальт горів, все, і зразу прилипали, ну там страшне, що було. Полум'я високе таке йшло, що може третьої-четвертої село, навіть чу, біділо такий дим великий, бо там не спастися не можна було, люди виходили горівші, то не переказуємо. Перед очима все, то проходиться, все це видить, і не можна забити. 36 років пройшло, а то так, якби сьогодні. У вогняній пасті опинилося 38 людей. Серед них трирічний хлопчик – наймолодша жертва трагедії. Чотирьом особам вдалося вискочити неушкодженими. 11 не в змозі вибратися з автобуса згоріли живцем. 23 забрали карети швидких, однак навіть до наступного дня дожити їм не вдалося. Було чути від лікарні страшні зойки, страшні жахливі крики. Це ж були напівживі люди, які фактично мали до 90% обгорілого тіла. Це були вже люди, які чекали своєї смерті. На другий день я бачив, як вертольоти сідали на стадіон Доробратове село, які привозили запаси крові, які привозили для переливання, які привозили медикаменти цим погорілим. Пан Михайло розповідає, досі згадуючи той день, здригається від жаху. Адже всіх дітей, які загинули в палаючому автобусі, знав особисто. І донині пам'ятає їхні характери, вподобання та вміння. Я особливо пам'ятаю одного, така здібна була сестра спортивна, Аня Мартин. Такі спортивні, такі діти були, чесне слово. А особливо я пам'ятаю хлопчика Шанту Іванка. Я вічно, він дуже добре вчився, або мене вічно мучив якийсь його такий смутний погляд. Я через роки вже, як сталася трагедія, я думав, ну що то могло значити, що він такий все має сумний погляд. Що він, будучи шестикласником чи семикласником, він ніби відчував, що його в майбутньому чекає якась страшна трагедія. Пані Марія розповідає, дивом залишилася живою, адже рейсовим автобусом Мукачево-Орданово завжди їздила додому з роботи. Через, як вже потім виявилося, щасливий збіг обставин того фатального дня на роботу не вийшла. Та біда не обійшла стороною родину пані Марії. Трагедія забрала її молодшу сестру, 16-річну Ганну. Буквально декілька хвилин залишалося до відправки автобуса. Вона добігала десь, не знаю, як то мені вже розказували, що вона сиділа десь ззаді шофера, потім пересіла ще чуть-чуть далі. І після того, як це сталося,
то навіть видно було, що як вони через силу викарабкувалися, тому що руки всі були обуглені, так все обгорівши повністю, все, навіть зуби в неї обгорівши були. Як стало відомо, водій цистерни також просто став заручником ситуації, однак відповідальність за скоєне поніс. Суд призначив чоловіку 6 років позбавлення волі. Ніякої відповідальності за те, що посаджено за автомобіль людину, яка до того не має допуску, він не мав категорії. Крім того, він заміняв свого товариша, який готувався до весілля і не купив шлюбного костюму. У радянських засобах масової інформації про найбільшу за всю історію Закарпаття автокатастрофу не було сказано ні слова. У той час про подібні трагедії просто не прийнято було говорити. Лише у 2003 році на місці трагедії було зведено пам'ятний знак, до якого кожного року приходять рідні та знайомі загиблих, щоб помолитися за їх світлу пам'ять. Одним з ключових завдань діяльності об'єднаної територіальної громади є розвиток освіти. Сюди входить ремонт навчальних закладів, створення освітнього простору, забезпечення матеріально-технічної бази, пошук кваліфікованих кадрів та забезпечення необхідних умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами. Про відкриття сучасного інклюзивно-ресурсного центру у Вільховецькій ОТГ розкажуть наші колеги. Влітку цього року Вільховецька сільська рада виділила приміщення в колишньому будинку культури для інклюзивно-ресурсного центру. Інклюзивно-ресурсний центр створений з метою забезпечення дітей від 2-18 років з особливими освітніми потребами для надання цих послуг. Перша наша така ціль – це найперше цих діток до себе пригорнути. Більше ми їм проводимо комплексну оцінку і створюємо умови інклюзії, тобто залучити діток з особливими потребами до звичайного життя. На сьогоднішній день батьки близько 30 дітей звернулися по допомогу до Центру інклюзивної освіти. Здається, громада маленька, але маємо 30 діток, це вже маємо заяви, комплексні висновки. Дітки залучені, є вже дітки, які залучені в систему освіти на базі інклюзії, по відкриті інклюзивні класи, групи в садочках. Сьогодні інклюзивна освіта в Україні на етапі розвитку і лише набирає обертів. Тому деякі батьки мають упереджене ставлення до подібних закладів. Наші ІРЦ, він сформований на базі ПМПК, колишніх психолого-медичних комісій. І батьки мають упередження. І нам приходиться розвіювати міф, нам у цьому допомагають в інформуванні наша Емілія, що ми не є медичний заклад, ми є педагогічний заклад, ми не кладемо діагнози. У невеличкому приміщенні центру працюють такі спеціалісти – практичний психолог, реабілітолог, дефектолог та логопед. Наші спеціалісти – це є практичні психологи, реабілітологи, логопеди, дефектологи, які в команді допомагають оцим діткам краще адаптуватися, щоб стати повноцінною такою ланкою нашого суспільства. Головне завдання центру – соціалізувати дитину, побачити сильні і слабкі її сторони, розвивати задатки і здібності. Ми маємо світову практику, що діти з синдромом Дауна, діти-аутисти, вони адаптуються в житті і мають повноцінне життя. І ми розуміємо, що батьки не вічні. Рано чи пізно зараз вони дбають про цих діточок, опікуються ними, як кожна мама своєю дитиною. Але прийде час, цим дітям треба буде вести повноцінне життя, ставати самим на ноги і підтримку давати своїм батькам. В інклюзивному центрі створені сучасні умови для розвитку дітей. Коштом державної субвенції приміщення оснащене сертифікованими меблями та дидактичними матеріалами. Реабілітолог. І такі от якраз обладнання нещодавно, завдяки це, до речі, підтримка також у нас депутатського корпусу. Море у нас, правда, сухе, басейн у нас сухий, але те, якщо мета заспокоїти, значить ми не граємося кольорами, ми використовуємо кольори психології, заспокоюємо, розслабляємо, музика відповідно. Якщо у нас мета активізувати є дитину, відповідно міняємо атмосферу зовнішню, так? Тоді ця кімната стає така яскрава і дуже така активізуюча. Першим, хто розпочинає роботу з дітьми, є дефектолог. Його завдання – визначити освітній рівень дитини. Як дефектолог визначаємо освітній рівень. Тобто дитина може бути у класі 8, а їй потрібна освітня програма ще 2 класу, вона загубилася. І безумовно, вчитель, який є в школі, який має в класі 30 учнів, він не має можливості допрацьовувати те, що дитина по певних причинах упустила. Зазвичай це буває
навіть не причина якась зовнішня, а нездатність дитини, так? Там дислексія, в результаті дисграфія. Опісля спілкування з дефектологом формується висновок – комплексна оцінка. Вона вміщує індивідуально розроблену програму, згідно з якою дитині треба вчитися. Держава виділяє по рекомендації інклюзивно-ресурсного центру асистента, який працюватиме з дитиною з особливими освітніми потребами по цій програмі. Станом на 24 вересня ІРЦ проведено 26 комплексних оцінок. Взагалі система, як все починається. Ініціатором завжди тут є батьки. Тобто вони визначають, чи їхнім діткам потрібна допомога, чи вони це відкладають на пізніше. Батьки до нас пишуть заяву, подають документи, ми даємо їм відразу там перелік документів, то саме елементарне. Ми вивчаємо їхні документи, батьки приходять з дитинкою, комплексна оцінка, висновок на руки. Батьки йдуть з висновком, і вони визначають, чи той висновок донести до школи, до садочка, чи його залишити вдома. Є багато таких випадків. На корекційно-розвивальне навчання ж приходять до центру. Відбувається воно в індивідуальній формі за бажання з присутністю батьків. Але це знову ж дивитися по нозології дитині, наскільки вона розположена зараз працювати, йти тільки на індивідуальний контакт. Але двері відкриті завжди для батьків. Хоча на перспективу, згідно вимог, плануємо, що має бути біля кожного робочого стола веб-камера, і батьки на коридорі мають, якщо дитина лишилася, мають бачити, що відбувається в кімнаті. Чималу увагу приділяють в центрі і спілкування з батьками дітей з ООП, адже часто і вони потребують неабиякої моральної підтримки. І у продовження теми Тячівському соціально-реабілітаційному центру «Парасолька» цими днями виповнилось 10 років. За цей час тут знайшли домівку 24 людини з інвалідністю. Більше про роботу центру, його підопічних та людей, завдяки яким його існування стало можливим, розкаже Яна Шершун. «Парасолька» – модель центру для проживання дорослих осіб з інвалідністю в усій Україні. Ідея заснування закладу з'явилася ще у 2005 році. Кілька років пошуку підтримки, підготовка, і от у 2009 році завдяки українській благодійній організації. Комітет медичної допомоги в Закарпатті та швейцарській асоціації «Парасолька» за сприяння благодійного фонду «Віза» і у тісній співпраці з органами соціального захисту населення області пілотний проект стартував. Так склалося, що 25 підопічних у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті, вони зробили великий прогрес. І просто система соціального захисту на той час працювала так, що підопічні, яким виконувалося 18 років, вони мали переходити в психоневрологічні диспансери. А нашим викликом на той час було реформування системи надання послуг особам з інвалідністю. Як зазначила Наталія Кабацій, вирішили створити центр за європейським взірцем. Такого роду заклади є меншими і обов'язковою умовою є розміщення у населеному пункті. Ми мусимо визнати те, що посеред нас живуть особливі люди. І для того, щоб особи з інвалідністю були інтегровані в суспільстві, вони мають жити посеред нас. Нас дуже чуйно прийняло місто Тячів. Головним завданням цього закладу є надання можливості сиротам з фізичними та психічними вадами жити в гідних умовах повноцінним життям та максимально бути залученим у життя громади. Дуже-дуже доречно, що наш заклад знаходиться в місті. Ми не маємо абсолютно нічого, ми не маємо навіть лікаря. Ми користуємося послугами нашої громадської поліклініки, нашої громадської лікарні. Тобто вони вчаться жити так, як живуть у сім'ї, виконувати всі обов'язки, які в сім'ї, користуватися, ходити в магазин, ходити в кафе. Вони беруть участь в абсолютно всіх заходах, які проводяться у нас в місті. Вони чудово танцюють, вони багато разів були на різних фестивалях, були за кордоном, у Фрібурзі, Швейцарія, були у Будапешті. В майстернях центру вони вчаться шити, вишивати, малювати, робити з деревом, а ще працюють на господарстві. Ніхто їх не заставляє через силу працювати. Вони просто мають зайнятість, вони мають чим займатися, бо це є дуже погано, коли ми сидимо і нудимося. Навіть важчі, бо є важчі, є сильніші, є легші захворювання. Також обов'язково хочу сказати, що потрапивши сюди, із наших підопічних ніхто не читав, не писав. Зараз дві треті наших підопічних читають, пишуть, вони в соціальних мережах, вони активні, вони дуже багато мають друзів у нас в місті. Самі підопічні кажуть, що життя в Парасольці їм до вподоби. Ну, господарство такої маємо заботи, виробництво по деревові, так що виробляємо
Ну, підказали, якщо є розум, так що можу все поняти, знаєте. Якщо не є ліва рука, так що, якщо рука прямо стоять, так що можу все робити. Я задоволена цьому, що з нами все займаються тут. Я люблю малювати, в мене все це виходить, я, ну, талант у мене такий, я сама не знала, що в мене такий талант, в мене все тут відкрив талант. Я дуже задоволена, що в мене виходить малювання. На 10-ту річницю відкриття соціального абілітаційно-реабілітаційного центру до Тячева завітав представник швейцарської парасольки Андреас Шмідт. Розвиток, який я спостерігаю тут в центрі парасолька в Тячеві впродовж цих 7 років, є неймовірним, тому що я бачу, як з кожним роком дедалі краще почувають себе підопічні цього закладу, наскільки добре вони розвиваються і який гарний прогрес робить як заклад, так і всі його вихованці. Додамо, що у березні 2019 року в рамках державного пілотного проєкту в парасольці було відкрито відділення раннього втручання. Впродовж перших 2 місяців за консультацією сюди звернулося близько 30 сімей з дітьми із певними порушеннями розвитку. Однак на цьому в центрі зупинятися не збираються. В перспективі дуже б хотіли відкрити центр денного перебування. Тобто багато дітей є в сім'ях, які батькам яких дуже важко. І, звичайно, щоб трошки розгрузити ці сім'ї, допомогти їм десь працювати, а їхніх діток з інвалідністю задіяти у соціумі тут у нас, працювати з ними, розвивати їх трошки. І так само, така ж сама проблема і в дорослих осіб з інвалідністю, які живуть у сім'ях, тому що молоді люди дуже самотні, особливо в старшому віці, тут є з ким спілкуватися. Окрім того, в планах відкриття 5-денного центру, щоб батьки на кілька днів могли залишати тут свою дитину чи дорослу особу з інвалідністю. В межах району це було дуже зручно. А ще в перспективі відкриття соціального закладу для людей похилого віку з інвалідністю. Найдальша перспектива – це такий невеличкий будинок для осіб похилого віку. Тобто наші також вихованці досягнуть в якийсь період теж того часу, що, можливо, якийсь такий соціальний центр, який би поєднував усі ці послуги. І на сам кінець, люди з інвалідністю можуть бути і є повноцінними членами суспільства. Варто лише створити їм такі умови життя і праці, які б автоматично інтегрували їх до повноцінної участі у всіх сферах суспільної діяльності. Таким був цей тиждень. Нехай наступний тиждень принесе лише добрі новини. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось.